Американське президентське подружжя прибуло з першим офіційним візитом до Великої Британії. Напередодні Трамп уже зустрівся з прем'єркою Терезою Мей за вечерею у Бленхемському палаці. Сьогодні, за планом, візит до Віндзорського замку, де на нього чекатиме королева Єлизавета ІІ, і ще одна робоча зустріч із головою британського уряду. За попередніми даними, Трамп обговорюватиме з Мей Брекзит. Днями в інтерв'ю він сказав, що реалізація такого плану виходу з ЄС, цитую, можливо, покладе кінець одним із найтісніших торговельних відносин зі США. Візит президентського подружжя проходить на тлі масових демонстрацій британців. Напередодні щонайменше 1000 мітингувальників обступили всі під'їзди до Бленхемського палацу. І ще кілька сот людей стояли під стінами американського посольства у Лондоні. Найвигадливіші запускали повітряного бейбі Трампа.